Вітаю, друзі! Ну що, давайте говорити про важливі речі. Сьогодні з нами буде депутат Верховної Ради багатьох скликань, колишній очільник делегації в ПАРЄ Володимир Ар'єв. Єдине, що в нього поки якісь проблеми з інетом. Зараз він цей інет відновить і буде з нами. А я з вас трохи розважу, розкажу вам те, що я знаю, те, що я думаю, і трохи прогрію перед цим ефіром. Але спочатку давайте зіграємо в цю гру разом. Поставте, будь ласка, зразу вподобайку. Напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь цей ефір, і прокоментуйте, будь ласка, чого ви очікуєте від цього ефіру. О, так, вітання з Одеси, вітання з Варшави, Вінниця вітає, Краматорськ, ще Краматорськ. Я дивлюсь, в мене сьогодні Краматорська багато. До речі, мені сьогодні друзяки з Краматорська написали, що знову переїхали на квартиру, ціни такі, що в Краматорській для військових. Краматорськ, що таке? Що у вас там з цінами, що так військових ви намагаєтесь подоїти, м'яко кажучи? Вітання знову з Одеси. Київ вітає. Я сподіваюся, Троєщину ми зараз побачимо. Я сподіваюся, що і всі інші міста, селища, країни ми побачимо. Пишіть, будь ласка, звідки ви дивитесь? Пишіть, куди вас закинула доля. Пишіть місто, селище, країну, регіон. Пишіть, це важливо. І я вам дякую, що ви не байдужі. Не забувайте також підписуватись, бо тоді будете отримувати інформацію про нові ефіри. Також треба поставити дзвоник, вподобаєчка. Ну, ви всі знаєте, не гірше за мене. Я розумію, що сьогодні вся увага прикута в переважній більшості саме до того, що відбувається навколо Ірану. Мені, до речі, це не дуже подобається. Я поясню чому. Тому що я спостерігаю, як відверто увага відволікається від наших проблем. А у нас їх величезна кількість. Ні, це дуже добре, що у нас сьогодні Збройні сили на окремій ділянці фронту, на Дніпропетровщині, в напрямку Покровська звільняють території. Це супер, там йде зачистка, це справді. Але у нас є і інші території, які, на жаль, ми втрачаємо, і, на жаль, які проблеми у нас не вирішуються. Тому про це треба говорити і на це треба звертати увагу. До речі, для тих, хто думає, що війна закінчиться в Ірані за 2-3 тижні, я не знаю, чи Бен Алі Арістович повідомляв вже про це з Дубаї, але мені здається, що найкраще це ілюструє заява Трампа. Ми хотіли завершити з Іраном за 3-4 тижні, але операція може тривати і довше. Це для розуміння. Ну і для тих, хто каже, що у Ізраїля і Америки закінчуються ракети. Повірте, вони все прорахували, мені казали, що мінімум, про який говорили, це 4 тижні, а от максимум це може все, що завгодно. Тому на 4 тижні інтенсивних бойових дій в них всього вистачає. Володимир тільки що приєднався і випав. Я сподіваюся, що він зараз знову приєднається і буде тут. За секунду. Я бачу, що вже Рівненщина, Запоріжжя, Чикаго. Неплохо, непогано. Київ, Миколаїв. Київ вітаю, Троєщина, Світловодськ. Ох, важко у вас там. Київ, Одеса. Супер. Пишіть в коментарях, звідки ви дивитесь цей ефір. Я вам дуже дякую за те, що ви дивитесь. Ну і, до речі, пишіть свої питання. На деякі питання ми можемо встигнути навіть відповісти, попри те, що є там, скажімо, сценарій. Які питання я хочу поставити, Суми, я бачу. Поставити Володимиру, він буде відповідати, але окрема кількість питань, я думаю, що ми підхватимо. Тому, якщо є якісь запитання, пишіть. Пишіть, спробуємо. Єдине, що проханечка, не сваріться один з одним, це не треба ані вам, ані нам. У нас вистачає ворогів, як, до речі, зовнішніх, так і внутрішніх. Але я впевнений, що це точно не потрібно тим, хто сьогодні в чаті. До речі, хочу розпочати з одного невеличкого відео, яке мене відверто вибісило. Я, звісно, все розумію, але це, мабуть, за гранню добра і зла. Дивіться на це. До речі, пізнаєте людину 100%. Якщо ти удариш по Банковій, то буде удар там, де ти знаходишся. Хто дає завдання вбивати людей. Якщо ти так зробиш, ти повинен знати, що через секунду, вже незважаючи від результату твого удару, буде удар по прийняттю рішень
в тебе, в твоїй державі. Ну, як вам цей текст? Це взагалі ідеальна логіка Зеленського. Якщо рашисти нанесуть удар по його місцю знаходження, по його резиденції, то буде миттєва відповідь по місці знаходження Путіна. А якщо б'ють по звичайним українцям і енергосистемі, то можна не відповідати. Ну, бо дзеркальних відповідей ми не бачимо. Чи це Зеленський знову напіздюкав, як і тоді, коли обіцяв блекаут в Москві, коли в Києві, якщо буде блекаут, буде в Москві, що буде відповідь. Але заява пролунала. До речі, до нас приєднався нарешті Володимир Ар'єв. Володимире, вітаю, радий бачити тебе. Ти виключив звук. Ти виключив звук. Вітаю, щось сьогодні з інтернетом взагалі якось. Це життя. Це, знаєш, я тобі скажу так, не погано скаржитися на інтернет, коли у нас в країні президентом Зеленський. Тут взагалі добре, що він працює. Така історія. Скажи мені, будь ласка, Володь, я хочу зразу ж по головних темах, тому що ми поговорили зараз з нашими глядачами. Я поговорив про відео Зеленського, де він обіцяє вдарити, якщо вдарять по Банковій, у відповідь миттєво по Росії, по Кремлю, але щось я не бачив ударів у відповідь по енергосистемі Росії, коли били по нашій. Але дивись, у нас є така морква перед Віслюком, яку постійно тримають перед Україною. І тримає зараз її, до речі, ця влада, а не стільки наші партнери. Україна вже найближчими днями буде технічно готова до відкриття всіх 6 переговорних кластерів щодо вступу до Європейського Союзу, заявив наш президент. Водночас остаточне рішення залежить не від Києва, а від консенсусу серед лідерів ЄС. Наразі перешкода полягає в тому, що не всі держави-члени готові підтримати відкриття переговорних кластерів. Ви знаєте, чому і хто це блокує, зазначив Зеленський зі своїм відомим прищуром. А скажи мені, будь ласка, чи правда єдине, що заважає, це позиція окремих країн по відкриттю кластерів? Україна реально може розраховувати найближчим часом на членство в ЄС? Ні, абсолютно ні. Я мушу розчарувати, але якщо ми зараз почнемо дуже активно працювати над запровадженням всіх реформ, які необхідні особливо по кластеру Fundamentals, тобто основоположні права і свободи, то я думаю, що ми в реальності підійдемо до 30-го, 29-го в найраніше року. І це якщо в кожній сесії, в кожній пленарному тижні Верховної Ради буде стояти законопроект реально європейський, а не просто маркований як європейський. В результаті, що у нас є, вже 2 місяці минуло роботи Верховної Ради, і європейські законопроекти просто туди не виносяться. А якраз це вже відраховується від того моменту, від львівської, скажімо так, домовленості, що Україна зобов'язана принаймні основні речі зробити для того, щоб наблизитися до вступу до Європейського Союзу. Я дуже скептично ставлюся до історії з 27-м роком і до того, що Україна буде вступати частинами, якби ми так би мовити, бо насправді ця історія, вона викликає скепсис не тільки у тих членів Європейського Союзу, які взагалі не прихильні до України, а і у наших дуже і дуже сильних прихильників. От відверто вам скажу. Тому в даному разі варто не отримувати навіть якийсь недоєвропейський статус, так, а йти до повноцінного. І тут якраз від нас найбільше все залежить. Якщо йдеться про Угорщину і Словаччину, в Угорщині цього року будуть вибори у квітні. І від цих виборів дуже багато що залежить. І не дай Боже нашій владі додуматися туди лізти зараз. Причому напряму, як в лоб, в тупу, як вони вміють. А якщо йдеться про якусь політику, то вона ніколи не буває лобова у підтримках сусідів, бо інакше це як в Російській Федерації, яка завжди намагалася до своїх сусідів використовувати політику тиску, підкупу або прямого впливу. Якщо Україна цим буде займатися, це в Європейському Союзі підірве до нас довіру і дуже сильно. Але що нам треба робити, це виконувати домашні завдання. І отут якраз і весь затик і відбувається.
Тому що якщо навіть брати список, який дали нам єврокомісари на зустрічах у Львові, на останніх зустрічах із українською владою, то сьогодні нуль. Тебе не чути. Кажу, Уже чути. так, зроблений крутий і відвертий нуль із всього того. Навіть деякі речі, які пов'язані, зокрема, із тим, щоб повернути в ті зміни в Генпрокуратурі, анулювати, які були зроблені під час сумно відомого закону про підпорядкування, спробу підпорядкування НАБУ і САП Генеральному прокурору, тоді ж йому дали право самостійно забирати у одних прокурорів кримінальні справи, передавати іншим, або переміщати прокурорів між відомствами регіональними, як йому заманеться. Тобто в даному випадку тут треба прибрати один із варіантів, от просто поверніть, називається, зареєструйте законопроект, а повернути все як було. Ні, навіть і цього не робиться. Тому це бачать, наші колеги це бачать. І бачать вони дуже добре. А коли вони це бачать, вони розуміють, що, а якщо вони навіть і не стараються, якщо вони навіть не мають прагнення змінити своє законодавство, і Верховна Рада просто перетворилася в якесь болото із незрозумілим порядком денним і незрозумілою ефективністю, малою, дуже низькою ефективністю, то ясна річ, що може Тарас Качка, віце-прем'єр з питань європейської інтеграції, запускати будь-які качки про вступ до України до 2027 року. Бо я можу лише сказати, що кульгава качка в Європейському Союзі нікому не потрібна. Нам треба заходити сильною країною, яка вже показала себе надзвичайно сильною проти зовнішніх ворогів, і дуже сильного зовнішнього ворога, такого як Російська Федерація. Але тут зараз нам треба продемонструвати таку саму силу і мудрість у внутрішньому державному будуванні. Без цього всі оці переможні реляції, ми в 27-му році будемо в Європейському Союзі. Це те саме, що війна закінчиться 2-3 тижні і там навесні кава в Ялті. Із того самого. Але дуже такий важливий момент, я хочу сказати, коли влада намагається закинути такі меседжі людям і створює фальшиві надії. Наприклад, що всі зараз будуть думати, їм втовкмачує влада в голову, що будемо в 27-му році вже в Європейському Союзі, а цього не станеться. І тоді люди починають що робити? Вони починають бути розчарованими у Європейському Союзі. З'являється євроскептицизм, тому що українцям тоді буде пояснюватися, ви ж бачите, ми скільки відстраждали, скільки ми зробили, хоча насправді нічого не зробили, крім питань власної оборони, а скільки ми для європейців, ще буду казати, зробили, а вони нас бачити не хочуть. Тобто, насправді, це дуже і дуже небезпечна річ, яка може вплинути на те, що українці почнуть розчаровуватися і в Європейському Союзі, але при цьому ніхто їм не буде казати з влади і владних засобів масової інформації, всього цього пулу, марафонні, телеграм-канали і так далі, що ми просто провалили власне домашнє завдання. А того, якихось сигналів і якихось ознак того, що ми це завдання будемо робити, я теж не бачив. Знаєш, Слава, ми фактично як школярі, які прибігли зі школи, їм поставили домашнє завдання, вони портфеля закинули в найдовший кут і займатися всякою херньою, перепрошую на слові. І отак от зараз ми практично як ті школярі. І поки нам ставлять двійки, в принципі, байдуже. Але тут уже фактично тут мають прийти до тями якось дорослі, і в тому числі з Європейського Союзу, і сказати: люди,
А ви, якщо так от будете робити, забудьте не тільки про 27-й рік, а про 29-й, 30-й теж. Тому поки у нас є можливість, ми зараз переконуємо наших європейських партнерів все ж таки, щоб оцей недокооператив «Озеро», який хоче зберегти владу і зберегти і робити імітацію вступу до Європейського Союзу, щоб тоді їм просто сказали, що за чужий рахунок ви так жити не будете. Тому що якщо ви хочете дійсно змін, то і на це будуть виділятися кошти, то ви маєте провести зміни, а не робити вигляд, що ви їх робите. Ти знаєш, я з тобою погоджуюсь і трохи додам тобі. Я спілкувався на днях з представниками Німеччини і Польщі, так сталося, і вони кажуть, поляки, до речі, дуже активно розглядають приєднання України в парадигмі спільне відстоювання інтересів. Тому що ти знаєш, що є історія внутрішня і зовнішня, і от тут вони якраз розраховують на українців як на партнерів. Але і поляки, і німці, і естонці, і інші країни чітко кажуть, Україна повинна виконати всі зобов'язання, і тоді ми чекаємо рівного серед рівних, а не молодшого партнера, який відмовиться від захисту своїх інтересів і погодиться на все. Бо погодитися можна. А далі що ми будемо? Майданчиком для того, щоб на нас просто всі заробляли? Бо Європейський Союз – це не тільки про об'єднання, це ще й про захист власних інтересів в цьому об'єднанні, бо окрім нас самих ніхто не захистить. Але там дуже цікавий момент був, коли один з поляків каже, ну але при Зеленському ви ніколи не будете членом Євросоюзу. Воно йому не треба. Я кажу, так я кажу це ж саме. Говорить, ти кажеш, а він так робить. Навмисно. І це дуже цікава фраза. Ти знаєш, але при цьому ЄС визначив пріоритети та критерії майже по всім кластерам, які формують дорожню карту вступу України до Євросоюзу. І у документі є першочергові 5 маркерів. Це головні 5 маркерів. Незалежність судової влади та антикорупційних органів. Телефонне право з Банковою, Татаров і атака на НАБУ і САП. Далі. Реформа публічної адміністрації та демократичних інститутів. У нас атака на корпоративне управління, знищується незалежність демократичних інституцій, атакується фактично суб'єктність всіх органів. О чому йде мова? Захист прав людини і свобода слова. Ну, тут я навіть нічого казати не буду, так все лежить на поверхні. Адаптація до права внутрішнього ринку ЄС. І це тільки на 4-му місці, до речі. Узгодження української зовнішньої політики з політикою ЄС. І от все це першочергове. Але все це сьогодні, ну, перші 3 пункти точно, протирічать автократичній політиці Зеленського. То чи варто чекати на зміни в цьому напрямку, чи буде лише імітація бурхливої діяльності, як ти сказав, звинуватять потім європейців. Скажуть, це вони, падлюки, не хочуть. Ну, я думаю, ти вже бачив вже сьогодні, коли з'явилася заява єврокомісарки Кос. Ти ж бачив цю історію чи не бачив? Вона прямим текстом заявила, що, шановні, ми вас дуже любимо, але Україна ще не відновила довіру після атаки на НАБУ і САП. І от ці мерзотні європейці, як їм не соромно, вони вважають, що це була атака на НАБУ і САП і спроба врятувати друзів президента. А це ж була спроба, як сказав президент, прибрати російський слід і вплив на НАБУ і САП і покращити їх ефективність. Так покращити, щоб Міндіч залишався в Україні, а підозри не були вручені. Скажи, будь ласка, ну не може ж так бути, щоб президент брехло і всім постійно бреше, і нам, і європейцям? Чи може? І чи буде він виконувати ті кластери, проходить по тим кластерам, що відкрили нам європейці? Стільки запитань? Ну, те, що Зеленський бреше, це не новина. А те, що я зараз скажу, це новина.
Наприклад, на зустрічах з європейцями все частіше ставляться питання про те, що насправді атака на НАБУ і САП, на антикорупційні структури, вона ж не припинилася. І це стосується зовсім не телеграм-каналів, які обливають брудом там то антикорупційні органи, то громадських активістів, то опозиційних діячів, народних депутатів з Європейської солідарності і там або з голосу, хто не з тої частини голосу, яка не служить банковій. Тому в даному випадку йдеться про абсолютно конкретне питання. І це питання називається ТСК Власенка. Тобто та тимчасова слідча комісія, яка фактично сьогодні робить все для того, щоб з іншого флангу зайти на незалежність антикорупційних органів. І щодо питань діяльності ТСК Власенка, до європейців ставлять постійні питання, а що, от, наприклад, інші фракції будуть з цим робити? Бо вони дійсно бачать, що це нова спроба, просто завуальована і зашита під іншу форму атаки на незалежність антикорупційних органів. Ну, я можу чітко сказати, що Європейська солідарність буде голосувати проти затвердження звіту цієї комісії. Мало того, наша фракція зареєструвала проект постанови про припинення діяльності цієї тимчасової слідчої комісії. І ми розуміємо, що ця тимчасова слідча комісія є торпедою для нашого європейського майбутнього. І саме в області антикорупційних органів. Тому у випадку цього продовження цієї роботи цієї комісії це буде суттєвою перешкодою для подальшого вступу України в Європейський Союз. Поки що на це натякають. Ну, але, як відомо, на Банковій, там, де фактично цю комісію прикривають, бо там ще Бужанський є, який напряму пов'язаний з Офісом Президента. То зараз, якщо є просто натяки, далі будуть уже серйозні просто попередження. Але оскільки на Банковій не розуміють, це означатиме, що вони далі будуть пхати спроби обмежити Національне антикорупційне бюро і спеціальну антикорупційну прокуратуру у будь-який інший спосіб. Це буде явно антиєвропейська дія, і ця антиєвропейська дія має корені, росте з горщика із гноєм, який розташований на Банковій 11. Тому в випадку цього у нас перша проблема. Друга проблема – це реформа прокуратури. Що у нас робиться для реформи прокуратури? Нічого. Прокуратура має дійсно бути реформована відповідно до європейських стандартів, і оскільки у нас є там питання призначення генерального прокурора, яке відповідає Конституції, то принаймні підбір кандидатів має бути ухвалений окремим законом України про прокуратуру. І в даному випадку теж нічого не робиться, тому що нинішня ситуація, коли генеральний прокурор на 100% свій парень, дуже добре влаштовує особисто Зеленського. І він не хоче випускати правоохоронні органи зі своїх рук. Далі ми чули, не так давно була обіцянка від Зеленського подати законопроект про реформу і перезапуск Державного бюро розслідування. Це теж чисто опричнина Офісу Президента. Особисті служаки, які за наказами ОПС завжди атакували тих, кого треба, і від військових до опозиційних політиків. Тому всім було б дуже цікаво подивитися, а що ж буде за реформа ДБР. Проте навіть і це не подається. От нічого, там я можу дуже довго там і про судову гілку влади, про Конституційний суд. Там роботи, якщо зараз взятися, то до кінця року, я думаю, що залишиться, буде при нормальному підході, пар буде з усіх іти, і Верховна Рада має пихтіти як паровоз
голосуючи і розробляючи і голосуючи ці законопроекти для того, щоб ми були на українська правнича система відповідала європейським стандартам. Проте нічого, ще раз кажу, нічого не відбувається. Саме через позицію Зеленського, саме через позицію всіх, хто його оточує, це саботується. Ми бачимо, раніше був там Єрмак, зараз Буданов, але у підходах до функціонування системи влади в Україні нічого не змінилося, тому що питання не в голові Офісу президента, а у президенті, який не хоче приймати, що Україна демократична держава, і що Україна це не князівство, де він може керувати, як йому заманеться, ким заманеться, і тут іще якісь НАБУ і САП під ногами вештаються. А все ж таки Україна європейська держава. Він говорить це на словах, він це вивчив як актор, але як політик, як державний діяч він це не сприймає, тому що він хоче одноосібної влади. Такий собі диктатор на мінімалках. Тому у випадку цього я можу сказати, ні, ну диктатуру можна, звичайно, Я тобі кажу, влаштовувати. що я по мінімалки з тобою би посперечався. Я не Ні, Слава, є одна дуже важлива річ. Людиною з його оточення. І він мені сказав про парадигму, він каже, ще не пізно приєднатися до команди. Ну, подумай! Я кажу, дивись, ну, якщо ти готовий приєднатися до лайна, ти повинен визнати, що ти готовий жити в цьому лайні. Я не готовий. І коли він мені каже, у Зеленого є бачення, світ змінюється. І якщо він зараз утримується у владі, він буде при владі завжди, як Лукашенко. І це його бачення зараз. Це не на мінімалках, вибач. Людина. А я розумію, що він є питання, він, напевно, ніколи не пив за тост, щоб ваші бажання співпадали з вашими можливостями. Тому що бути диктатором можна, ну, як Путін в Мордорі. Да? Там, так, тут ми підійшли до ключового моменту. Тому що у нього, у цього ла-ла-ла-ла-ла-ла і кооператива озера, у них є нафта, у них є газ, і у них є там багато інших ресурсів. Зеленський зараз живе, його влада живе за рахунок наших західних партнерів, які покривають абсолютно всі потреби. І покриватимуть вони тільки тоді, поки Україна буде дотримуватись демократичних стандартів. Тому саме на мінімалках. Але він, ну, звичайно, поганий той солдат, який не хоче стати генералом, і поганий той недодиктатор, який хоче стати повноцінним. Але у нього не вийде. Україна, по-перше, не та держава. По-друге, ми бачимо просто, ну, крім всього іншого, серйозне падіння довіри до Зеленського. І це падіння довіри, воно означатиме, що воно, ну, ця тенденція найближчим часом не зміниться, тому що, як я вже казав, модель поведінки Зеленського, де він хоче правити усім і усіма, і щоб всі йому підкорялися, аплодували, ну, ця модель вже набридла українцям. І саме Зеленський вже починає набридати. Уже на сьомий рік закінчується, почнеться 8-й рік його правління, він уже багатьох дуже дістав і багато хто в ньому розчарувався. Тому за чужий рахунок диктатором не станеш. І навряд чи тут він може там, звичайно, брати приклад із Дональда Трампа, але і Дональд Трамп не може стати диктатором через те, що є в США незалежна гілка влади, і плюс вибори у Конгрес ще попереду, а там і невідомо, як воно все повернеться. Тому в даному випадку він може мріяти про що завгодно, хотіти про що завгодно, але цього не вийде. Інша справа, що він зараз, от то, щоб повертаючись до нашого першому одразу поставленого питання, Зеленський зараз саботує і зриває наш вступ до Європейського Союзу, що б він там не говорив. Тому що об'єднати парламент зараз можна навколо цієї ідеї. Ну, незважаючи на те, що парламент працює з 5 на 10 і ледь повзе, ідея саме
вступу до Європейського Союзу, якщо дійсно Зеленський почне відпускати гальма і віжжі, які він тримає в руках від 2019 року, то тоді у нас є шанс. Але він цього не зробить. Жодних сигналів, жодних ознак того, що він хоче це зробити, немає. І от саме це я і вважаю найбільшою зараз небезпекою. Ти знаєш, я з тобою погоджуюсь, і я дещо додам трохи. Мені здається, що через брак компетентності і розуміння він якраз тему грошей і всього іншого просто не усвідомлює. І сподівається, там мені казали, що пам'ятаєш заяву Арахамія, нам Китай підходить, вони думають приєднатися до Китаю, не розуміючи, що Китай розглядає Україну тільки в парадигмі васалітету до Росії, а Росію як васалітету до Китаю. І це кормова база, так би мовити. Так, але ж вони цього не розуміють. Десь, ніколи не може примітив піднятися над своїми можливостями. Це правда. І от тут є проблема. Але, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, Зеленський, я не спрашиваю, буде чи не буде, чи вдасться йому закріпитися в Україні, як Лукашенку в Білорусі? Вдасться чи ні? Напишіть, будь ласка, зараз в коментарях. Вдасться, ні. Вдасться або ні. Напишіть, це важливо. Ми подивимось, як ви реагуєте. Ну, а ще не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, коментувати і поширювати відео. За це я вам окремо подякую. Скажи мені, будь ласка, пролунало декілька заяв з приводу війни в Ірані, тому що ця тема сьогодні центральна в новинах. Ми підтримуємо Іран у захисті його суверенітету, безпеки та територіальної цілісності. Це заявив міністр закордонних справ Китаю Ван І. Греція вступає в протистояння з Іраном. Країна планує в найближчим часом надати 2 фрегати та 2 винищувачі F-16С для захисту Кіпру від іранських атак. Іспанія стала першою країною НАТО, яка заборонила використовувати свої військові бази для атак на Іран, і тому вигнала фактично танкери ВПС США, що там дислокувалися. Про це пише Ель Паїс. Що відбувається? Це ж такий суцільний якийсь бардак відверто. І які перспективи війни в Ірані? А ще чим взагалі загрожує ця війна Україні? Чи нічим взагалі, окрім того, що нам можуть припинити надавати ракети для ППО, які потрібні самому Ізраїлю і Сполученим Штатам? Всі ці речі дійсно є загрозами. Мало того, розбалансування всередині демократичного і північно-атлантичного блоку теж неочевидні. Причому вони існували давно. І якраз тут є країни, які усвідомили всі загрози від новоствореної, точніше відновленої вісі зла, в яку тепер входить там Росія, Іран і Північна Корея, і Китай майорить за їхніми спинами, то тут якраз більшість європейських країн уже зрозуміли, що особливо північний блок, так, які там від Британії, країни Скандинавії, Фінляндія, Балтія, Польща тощо, вони розуміють, Франція та ж сама, хоча Франція намагається там балансувати, Німеччина, вони розуміють, що ситуація така, що тут сівіспасем парабелом, да, хочеш миру, готуйся до війни. Іспанія, вона вважає, що вона в безпечній зоні. Я так не знаю, мені шкода, звичайно, іспанців, але якщо знову ж таки у них є уряд, який як Зеленський свого часу ігнорував, хоча там, я думаю, що свідомо ігнорував іспанський уряд через недооцінку ситуації, небезпеку, яка зараз є всьому європейському регіону, що робити? Але у Трампа зараз уже фактично немає дороги назад. Як у Ірана, який пішов в банк. Нагадаємо, що Іран все ж таки це країна для нас ворожа, і ми маємо підтримувати народ Ірану, який бореться проти режиму аятол.
Тут якраз дуже було би важливо, тому що боротьба скидання режиму Аятол, вона дуже вигідна Україні, абсолютно невигідна Росії. До речі, там уже в Росії зараз це такий ліричний відступ. Православна російська церква наказала молитися 40 днів за упокой душі Аятол. Тобто, Православна церква наказала так. молитися за Аятолу? Російська, да. Тобто там моляться, да, за Аятолу, Російська православна церква. Така от собі, ну, геополітична релігія відбувається, геополітичне православ'я по-русски. Але зараз є для Трампа і для Ірана є дві зараз уже речі, там уже або пан, або пропав для кожного. Іран буде намагатися зробити все для того, щоб взлетіли ціни світові на нафту, бомбардуючи і країни з іншого боку Перської затоки. Це і Бахрейн, Кувейт, Об'єднані Арабські Емірати. І це означатиме, що перед виборами у Трампа буде дуже негативний такий чинник, один із найбільш негативних, ріст внутрішніх цін на нафтопродукти. Для кожного кандидата від правлячої партії, це для кожної правлячої партії в Америці, де вся економіка побудована на транспорті, майже вся економіка побудована на транспортному сполученні автомобільному, ну це дуже серйозний удар. Надзвичайно серйозний удар. Тому у Трампа теж є вихід все відновити і вийти переможцями з цієї війни, але ця війна тоді не має тривати дуже довго. І тривати вона, якщо вона буде тривати, затягнеться, то це фактично буде особисто для Трампа уже поразкою. Тому я думаю, що тут і у Трампа, да і у Ізраїля в тому числі спільні інтереси закінчити з режимом Аятол якомога швидше. Україна теж мала би бути зацікавлена в тому, щоб режим Аятол закінчився, і оця істерика Міністерства закордонних справ Росії, де вони говорять про те, що треба негайно припинити війну і сісти за стіл переговорів, вирішувати політику дипломатичним шляхом. Я, чесно кажучи, я сміявся хвилин 5 просто, не зупиняючись, коли читав це офіційне повідомлення МІДа Росії. Ну, власне, тут я вже навіть не казав, що ви все на себе в дзеркало бачили, я тут уже називаю це водка дипломатія. Тобто вони настільки вже в неадекватному стані, що не можуть навіть тверезо оцінити власні заяви і як до них будуть ставитися після агресії проти України. Але для нас це, ще раз кажу, вигідно. В короткостроковій перспективі, в короткостроковій весь цей місяць від нас буде перше відвернута увага, це мінус. А по-друге, ціни на нафту, в тому числі і на російську Уралс, вона будуть зростати. Це теж мінус. Але підкреслюю, якщо Трамп достатньо буде рішучим для того, щоб завершити всю цю історію перемогою для себе, то тоді це буде дуже тимчасовий крок, який потім закінчиться тим, що навпаки на ринку буде багато нафти. Правда, у США є багато можливостей, в тому числі там, ну, навіть не тільки підключати Венесуелу, але і за рахунок власних запасів, якщо буде зовсім критичний ріст цін на нафту, збивати ціни на світових ринках. Тому у нам зараз важливо в цій ситуації показати себе, по-перше, зваженими і допомагати стати корисними для всього світу, демократичного світу, який зараз бореться із віссю зла.
Я не говорю навіть про Сполучені Штати, я говорю радше про звернення Кіра Стармера для того, щоб Україна надала технології і поділилася досвідом, як боротися з іранськими шахедами. І це для нас вікно можливостей, тому що ми маємо показати. Чекай, якраз як цю тему хотів окремо проговорити, я поясню чому. Тому що тут дуже цікава ситуація. Спочатку прем'єр-міністр, я просто нашим глядачам поясню, Великої Британії Кір Стармер заявив, що британці хочуть залучити експертів з України, щоб допомогти партнерам з Перської затоки збивати іранські дрони і мінімізувати шкоду. Ну, у України є практична експертиза, і ми можемо її надати. Саме так. Але тут же лунає майже за півдоби заява від нашого сонцесяйного президента. Напряму ніяких... Ні, так, вибач. Напряму ніяких запитів допомагати збивати дрони я не отримував. Не від Британії, не від представника Близького Сходу. Я ні з ким не розмовляв. Оце заявив Зеленський. Скажи, будь ласка, а що відбувається? А що, здоровий глузд не підказує йому, що тобі пас дали і ти сам пропонуєш? І чому цю заяву Стармера в Україні багато хто сприйняв не як намагання допомогти, щоб до України все ж таки увага була прикута, тому що нас зараз немає інформаційного простору. Всюди Іран. А до того, що НАТО просить нас закрити небо. Звідки ця маячня, я не знаю, але так. До речі, остання новина, тобі вона теж буде цікава. Зеленський готовий допомагати країнам Близького Сходу зі збиттям шахедів, якщо ті вмовлять Росію погодитись на перемир'я на фронті. Заявив Зеленський, що лідери Близького Сходу мають хороші відносини з росіянами. Вони можуть попросити росіян запровадити місячне припинення вогню, сказав Зеленський в інтерв'ю Блумбергу. Слушай, ну це настільки жалюгідно виглядає. Ну це дійсно жалюгідно. Покарав Бог нас Бог таким дипломатом. Ну, це не дипломатія, це чорт знає, що це є завжди. Тут таке враження, що він з Бессарабського ринку прийшов. Бессарабський ринок уже зараз не той. Ну там з якогось Криворізького базару, а не вища дипломатія. Тому що це на базарі там працює ти мені, я тобі. А в дипломатії так не працює. Тут значно все тонше, і якщо ти сьогодні мені, то треба заявляти не напряму, що ось ставлячи умови, а приходити вчасно на допомогу, і протягом цієї допомоги, я просто говорю те, що кожен дипломат знає сам це по базові собі. стандарти. Базові речі. А поки ти надаєш допомогу, їдеш, розмовляєш і кажеш, слухай, а давайте ви зробите ось зараз так, от дивіться, ми ж вам от зараз допомагаємо, ми вас потрібні, там потрібна зараз ваша допомога в цьому. А в цьому не можете? Давайте хоча б в цьому. І в такій ситуації діється саме подібним чином. А говорити так, ставити, окей, ви там спочатку Росію до чогось змусите, не змусять вони до цього зараз Росію. Це ж зрозуміло. Тому що Росія на все це клала велику заяву свого МІДа. На всі зараз якісь дипломатичні кроки від будь-якої країни, крім Сполучених Штатів, яких Росія, як показала практика, просто тупо боїться, бо вона Іран здала. Але до Зеленському треба було скласти отак і сказати одну просту річ. Ми пам'ятаємо, як ви нам допомагали. Ми пам'ятаємо кожну ракету, яка була нам надана. Дорогі партнери, ми пам'ятаємо все, що ви для нас робили, коли ми були в найбільшій небезпеці. Тоді, коли в небезпеці ви, ми готові прийти до вас на допомогу, і це ще раз свідчить про те, що ми разом будемо боротися проти всього зла, яке виникає на планеті. Ми тільки разом можемо перемагати. Ми тільки разом можемо перемогти зараз Іран,
а завтра Росію. І тому от я не Дімасік Литвин, який там уже на голові стоїть, придумує якісь там чергові пасажі для Зеленського, виписуючи їх то так з будь-яким підвипідвертом. А ось от треба було вийти і від щирого серця щось сказати. Тому що це так воно є. Але так воно, такого нема. Ну, вже доводиться, яку дипломатію обрали, з такою і живе. Уявляєш, зараз по всіх ЗМІ було би. Українські експерти допомагають в стратегії по збиттю шахедів. Українські експерти... Так, це ВПК наше вгору. А ну тут всюди було би. Ти розумієш? Я просто уявляю, як це масштабувалося і який був би резонанс. Але для тих, хто вважає, що окрім України ніхто збивати не вміє, я вам трохи розкажу те, щоб ви розуміли. Іран запустив по Об'єднаним Арабським Еміратам 165 балістичних ракет, з яких 152 було збито ППО Арабських Еміратів, вибачте, і 13 впало в море. Збили ще 2 крилаті ракети. Іран ще запустив 541 шахет по Арабським Еміратам. 506 з них, 506 збили, 35 або подавили ребом, або вони дійсно впали на територію України, там є загиблі, але ще раз показую, більше ніж 90%. Це показує те, що вони теж вміють, і наш досвід вже незабаром може бути нікому не потрібним. Може, люди навчаються дуже швидко. І це при тому, що вони там високотехнологічно всім забезпечені. Про що йде мова? В тебе відкрилось вікно можливостей. Зануріться туди, негайно. Ні. Воно сидить і чекає. Плює у вікно, я би так сказав. Можна сказати і так. На жаль, це величезна проблема. І це дійсно, це неймовірно. Те, що ти пропонував, це лежить на поверхні. Я розумію, що коли людина навчалася на каналі 1+1 у Коломойського і в клубі веселих і кмітливих у Маслякова, то може їй не вистачає досвіду, знання, розуміння, але він 7 років вже президент країни. Ну, можна було хоча б книжку прочитати якусь. За ці 7 років він може, я не знаю, там зайця на барабані грати може навчити. А він досі не може зрозуміти такі речі. Гаразд. Але дивись, у нас, знаєш, я тобі хочу сказати, от мені здавалось, гіршого президента, ніж Зеленський, бути не може. І тут доля вирішила нагадати, що не треба бути таким різким. Може бути. Наш прославлений боксер Усик зробив заяву. Коментуючи плани на своє майбутнє, Усик сказав в програмі, що планує ще кілька років виступати на професійному рінгу, а після працювати на державу. Ведучий іронічно запитав його про можливу посаду мера Конотопа, на що боксер відповів: дивись, я нижче президента не збираюсь нікуди йти. От в мене до тебе запитання. Це жарт, амбіції або що ще? Чи можуть українці проголосувати за боксера після шоумена, коли питання виживання країни стоїть рубом? І кудись Володимир подівся. А до речі, Борислав, авіаційна група збивала, а не ПВО ОАЕ. І літаки збивали американські, і літаки збивали британські, і літаки збивали арабські. І ПВО, яке в них було, теж збивало. Тому я можу вам сказати, почитайте просто інформацію. Володимир з'явився. Так, поверненням. Так скажи мені, інтернет сьогодні влаштовує мені особливо радісний вечір. Це життя. Скажи мені, будь ласка, от ти чув запитання? Встиг почути? Так все ж таки, чи можуть українці проголосувати за боксера після шоумена? І це був з його боку жарт, це він показав свої амбіції, це ще щось третє. Слава, я тут якраз, можливо, я і недооцінюю здатність українців вступити один раз у ту саму калюжу. Не буду поки що говорити, але мені здається, що вже після цієї війни вже якось мали наїстися таких речей. Я думаю, що поки він не відкрив рот,
ну, він буде отримувати, скажімо так, позитивний баланс довіри як спортсмен. Коли він почне вписуватися за бубку, який торгує з Росією далі, як це було нещодавно, і коли почнуться зовсім уже інші речі, які змусять його відповідати на певні питання, от тоді я думаю, що ситуація зміниться. І вся ця довіра, як до спортсмена, вона не конвертуватиметься у довіру до Усика, як до політика. Він радше відтягне на себе ватний електорат, і цей ватний електорат буде, ну, я думаю, все ж таки відходом від виборців Зеленського. Тут якраз він, Зеленський, втратить, бо люди з радянською такою совковою ватною психологією, які, правда, там деякі з них перевернулися, і які були вони упороті ватники, так зараз вони стали упоротими вишиватниками. То частина, яка ще, так би мовити, бачить в Зеленському з такого більш-менш такого російського, відчувають в ньому російське нутро, вони з ними залишаться. Але частину російського, такого відвертого російського, проросійського електорату, який затихарився і не дуже показує себе в нинішніх умовах, вони перейдуть до Усика. Проте я не думаю, що після такої війни захочуть мати аж настільки непрофесійну, непідготовлену для президентства людини. Тому що ми бачимо, що Усик він боротися може, але Крим, як він сказав, хто забрав, кому він належить, він сказав, що Матері Божій належить. Ну, в принципі, вся земля належить Матері Божій, але якраз тут для політика це питання мало би стати в нинішній конфігурації убивчим. Просто в даному випадку, ще раз підкреслю, його зараз сприймають як спортсмена. І тут, якщо б там те, що його ставили нещодавно у список в один ряд з політиками, ну, уявіть собі, що замість цього, замість Усика, от, наприклад, поставити туди, там, ну, я не знаю, хто із сучасних там поп-виконавців там буде, є відомим, я все ж таки старий рокер і люблю більш класичну, і не так нову математичну, а справжню рок-музику. Мені важко назвати тих, хто міг би стати. Ну, скажімо так, назвемо там Мік Джаггер умовно. Вокаліст Rolling Stones. Ну, що прекрасний приклад. 81 рік діду на сцені поводить себе ще 25-літнім, фору дасть. Сина зробив у 70 з гаком, ну, світова зірка, і поставити туди і спитати, чи ви довіряєте Міку Джаггеру? Ну, і ті, хто знають, хто це такий, ну, чому не довіряти? Ну, ще як довіряємо? Такий трушний рокер, чого б йому не довірити? Але от питання в тому, що навряд чи за нього би проголосували на виборах. Ну, в принципі, Мік Джаггер просто розумний, він би і не пішов на вибори. Але Усик, він вважає, що він може стати таким собі новим православним руськомірським месією. Я навряд чи вважаю, що принаймні в цьому електоральному етапі у нього є шанси. Але не варто забувати, що Росія працює на те, щоб, власне, підіймати своїх людей, як це було у Грузії з тою самою грузинською мрією. І через один, через два електоральні цикли нам треба буде дуже уважно стежити за тим, щоб проросійські або з російськими коренями політичні сили або персони не заходили ні в парламент, ні тим більше на вищу посаду в Україні. Ну і наостанок згадаємо, що нещодавне фото Усика, де були російські боксери, стояли поруч із ним
І, в принципі, коли наші спортсмени або як Гераскевич влаштовують дійсно перформанси для того, щоб нагадати світу про війну в Україні, або відмовляються тиснути руки, або і фотографуватися з російськими спортсменами, для Усіка вийшло це абсолютно нормально. Тому я розумію всіх тих, хто любить його як боксера. Він дійсно чудовий боксер, він показав себе просто чудовим бійцем, але на рингу. Але це не означає, що саме йому з його цими ватними поглядами треба йти в політику. Дивись, я вважаю Усика геніальним боксером. От я справді, я дуже люблю, коли кожен має займатися своєю справою. Я ж кажу, я вважаю його геніальним спортсменом. Але я не вважаю, що він має бачення, він має світогляд, він має досвід, розуміння, він має політичний досвід. Ні, немає. До речі, або дипломатичний. Я уявляю переговори, де там стає Усик і своєму візові дає в табло. Да? От до речі, цікава історія, але давай не розписувати, тому що дехто уявить і скаже, якщо Путіну можна голосувати. Але якщо у нас же не тільки з Путіним розмови. Якщо Путіну якраз він в табло не дасть, ми це вже бачимо. Коли мені кажуть, що дивись, Рейгану ж вдалося, я говорю, шановні, Рейган після того, як закінчив свою кар'єру, був адміністратором в республіканській партії, потім приймав участь у виборах, потім пройшов шлях від очільника одного з напрямків до губернатора, потім там він по всіх щабелях пішов. Чому? Тому що його навчали. В ньому побачили не актора, а талановиту людину, яка може досягнути результату. І він це зробив. До речі, є ще один цікавий приклад. Є Арнольд Шварценеггер, який пішов, але побачивши, що таке працювати губернатором, сказав, ні, дякую, повернувся в кіношний бізнес. І він це сказав. Він, до речі, дуже успішним був губернатором того часу. Про що йде мова? Про те, що мені б дуже хотілося, щоб це був жарт з боку Усика, а ми б далі вболівали за нього як успішного спортсмена або, може, успішного спортивного функціонера. Я би не проти, якщо б він був в МОК, ще десь, але я точно розумію, якщо один жарт з Україною закінчиться катастрофою для України. Україна не переживе. 100%. Скажи мені, будь ласка, от в мене з'явилася така думка, я хотів би, щоб ти мене підтримав. Сполучені Штати на івриті – це Арцот-Абрит. Франція буде Царфат. Я до чого це? Що країна сама обирає, як називати інші країни. Не United States of America, або США, або Франція. Ні, Царфат і Арцот-Абрит. Я вважаю, що давно прийшов час використовувати на офіційному рівні, на державному рівні визначення Московії як назву Рашки. І варто це вже запровадити справді через рішення Верховної Ради. Вони не Русь, вони не Росія, а Московія. Скажи мені, будь ласка, чи готовий ти це ініціювати в Верховній Раді? І чи є голоси сьогодні в Верховній Раді за таке рішення? Я вважаю, що тут якраз це вже зробила моя колега Софія Федина, яка завжди називає Російську Федерацію Московською Федерацією. І я думаю, що ми з нею поговоримо, і це хороша ідея, але тут треба дійсно підійти до цього не просто так, а зробити велику кампанію в інтернеті і в соціальних мережах і готувати до цього наших співгромадян, щоб вони просто прийняли і підтримали цю історію. Щоб не вийшло це як з перейменування копійки в шаг, над яким потішалося півкраїни, тому що копійка взагалі... Так і не перейменували ж, так і не перейменували, найцікавіше. Ну, власне, але ж цим займалися, і цілий голова Національного банку України влаштував цілу інформаційну кампанію, особисто займався цим. Я так розумію, що у голови Національного банку просто нема чим зайнятися було. Ми всі розуміємо, він хотів залишити слід про себе в історії. Я розумію, так, що або шаг залишити. Або шаг в історії, це теж. Але я готовий підтримати цю ініціативу. Я готовий бути тим, хто буде пропагувати. Правильно, це хороша ініціатива. Я вважаю, зараз саме час це робити.
суспільству потрібні такі об'єднання ідей. Я пропоную, якщо треба, я можу створити петицію, але мені здається, я не повинен звертатися до президента в країні, де є функціонуючий парламент. І я вважаю, що це рішення парламенту, і парламент повинен проявити свою суб'єктність і підійти до цієї ідеї. Більше того, я готовий об'єднувати інших людей навколо цієї теми. І якщо є бажання, зустрічаємось, проговорюємо і працюємо в цьому напрямку. Супер, але можна, до речі, хотів запропонувати тобі в твоїх ефірах, дійсно, якщо ти будеш далі там обговорювати, зробити таку голосувалку навіть серед глядачів і спитати, ви як сприймаєте ідею перейменувати Росію в Московію, що в українському, в усьому українському правописі, в тому числі офіційно. От і так і було б дуже дійсно цікаво почути, що думають люди. Я двома руками, ось, отак от, да, я би навіть 2 кнопки натиснув в Верховній Раді, якби було можна, якби за це не було кримінальної відповідальності. Але я думаю, що нам треба в таких питаннях, які можуть стати для суспільства, яке звикло до певних назв, до чого, треба все ж таки поговорити з людьми, а там, я думаю, що поговорити, не просто поговорити, а й спробувати їх переконати, що це дійсно правильна річ, тому що Київська Русь історично, це належить цій землі, от нашій землі, де ми зараз живемо. А там була Московія, там була зовсім інша цивілізація. Вона нічого спільного насправді не мала із цивілізацією Київської Руси, яка була ближчою до Європи, а не ставала предтечею цього всього Російського царства, яке і назву якого вкрав у Русі, Київської Русі, Петр І. Бо це він... росіяни завжди все крадуть. Давай відверто. Вони все крадуть, все, що тільки можуть. Оце їхня релігія, справжня. Друзі, так. А напишіть, будь ласка, давайте прямо зараз в коментарях. Ви за Московію, чи за перейменування на Московію, чи проти? Перейменувати проти. Напишіть, перейменувати проти. От не треба писати «я за Московію». Погано звучить, не треба бути за Московію. Треба за перейменування. Напишіть, будь ласка, за перейменування, проти перейменування. Це мокші. Це мокше, і там не так багато їх залишилось. Або своя версія, так. Да. Тому, будь ласка, я вважаю, що вони варті того, щоб їх називати Московія. То, що їх буде розривати, нас не повинно хвилювати. У нас є Угорщина, у нас є Німеччина, не Дойчланд, не Германія, не Венгрія, а Угорщина і Німеччина. Не Мадяр САЗ, як угорці називають самі Так, себе. у нас є, от я вважаю, що прийшов час Росію перейменувати на Московію. І з цього дня я починаю цим займатися. Тому пишіть зараз, за перейменування чи проти. Може вам важко це сприйняти. Я зразу скажу, ніякі там Мокси, ніякі Рашастан не вийде. Треба дійсно офіційна назва Московія, бо це історично обґрунтована і семантично зрозуміла назва. Тому пишіть за чи проти. Пишіть, будь ласка, буду вдячний. Мордор не можна, це до Толкіна, авторські права. Ми не можемо у пана Толкіна вкрасти, ми не росіяни. Все. Володь, останнє запитання, яке я не можу тобі не поставити. Що у вас там відбувається з офісом? Тому що я сьогодні чув, що у вас віджимають офіс на Лаврській. Я просто не можу це не поставити. Це правда чи ні? Якщо коротко, то фактично рейдерське рішення суду, і обов'язково вже була частину офісу вже так відбирали. Причому я абсолютно впевнений, що влада бере в цьому найбільша безпосередню участь, тому що коли приходять виконавці з не тільки з тітушками, поліцією, а і зі знімальною групою каналу 1+1, то це означає, що це все історія, якою займається влада. Нас так, якщо європейську солідарність не вдається задушити, якщо ріст
поваги і довіри до партії росте, ну давайте спробуємо зробити так, щоб у них офіс відібрати. По-перше, хочу всім сказати, хто це буде намагатися, злипнеться. Навіть не намагайтеся, бо Європейська солідарність – це вам не партія, яка сприймає свавілля як належне. І ми не будемо складати лапки і чекати, поки нас виженуть і спробують вигнати з офісу. А по-друге, це все буде відомо, широко відомо усьому європейському співтовариству про те, як головного опонента влади намагаються позбавити нормальної роботи. І я тоді подивлюся, як це вплине на, в тому числі на фінансування зарплат, які сьогодні фінансує Європейський Союз, в правоохоронній сфері, в судовій сфері і в сфері державного управління тощо. А там будемо дивитися, хто кого. Тому краще їм не починати, якщо вони розуміють, з чим вони далі стикнуться. Ну що ж, цікава ситуація. Я тобі дякую за свій час, за сьогоднішнє спілкування, за твій ефір. Якщо чесно, я коли почув, я подумав, може щось я не так зрозумів. А зараз я розумію, що ні, я просто забув, хто керує країною. Шоумен. А шоумен забуває, що закони, вони для всіх. І головне, знаєш, я нещодавно з одним ДБРівцем проговорив і кажу йому, ви ж розумієте, що вас будуть наздоганяти за те, що ви робите? По закону. Він каже, це найгірший варіант, коли по закону. Отож. Бо відкупитися тоді неможливо. Я дякую тобі за те, що ти сьогодні був з нами. Дякую, що знайшов час і можливості. Як завжди, тримайся, все буде Україна. Па-па. Дякую. Друзі, що хочу сказати. Сьогодні юдеї святкують великий веселий праздник – Пурім. І це дуже веселий праздник. Там головна, веселе свято, вибачте, це там дуже цікава є така одна з базових історій. Це необхідність, яка базова. На це свято потрібно, євреї так повинні набухатися, щоб Мордехая від Амана не відрізняти. Ну, тобто, щоб один єврей не міг бачити того, хто напроти тебе, до неспадіння ріс. Що я можу сказати? Я не знаю, чи є тут ті, хто будуть сьогодні святкувати, чи немає. Бажаю всім веселого Пуріму. І якщо святкуєте, не забувайте, завтра робочий день. Не дуже там налягайте на міцний напої. В будь-якому випадку вітаю всіх і наголошую, не забувайте, що для нас головніше за все – це підтримувати Збройні Сили України. Бо тільки ЗСУ є запорукою того, що Україна є майбутнє. Тільки ЗСУ є найкращим переговорником з росіянами. І тільки ЗСУ не дають ворогам, як зовнішнім, так і внутрішнім, здати країну. Тому донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Гуртуємося всі навколо ЗСУ, щоб у України було майбутнє. Дякую вам, дякую, що підписались, поставили вподобайку, прокоментували, поширили. Дякую, що ви активні і не пасивні. І дякую за те, що ви гуртуєтесь навколо ЗСУ. Тримаємось, все буде Україна. Па-па.